Три місяці тому ми знімали відеосюжет, в якому йшлося про те, які перспективи відкриваються для автомобільного ринку України після прийняття Верховною Радою закону 3251. Президент підписав закон. Чому так довго зволікав президент? Рішення прийняте. Це по-чесному. З боку президента, і з боку парламенту, і з боку уряду, до речі. Протягом дії цього закону, це трохи більше року, ти можеш придбати лише одну машину. Щоб ти не поставив цей бізнес на поток. Завести маєш сам. І перепродавати не можеш. Все. І от закон вступив в дію з 1 серпня 2016 року. Зараз уже жовтень, минуло 2 місяці. Ми приїхали в Кобилянський територіальний центр МВС для того, щоб дізнатися, скільки за 2 місяці наші земляки завезли автомобілів із Європи. Ми звернулися до фахівця Кобиляцького сервісного центру Чередніченко Наталії Володимирівни. Ну, за даний період зареєстровано всього-навсього 2 автомобілі. Це Volkswagen Golf і Opel в нашому регіоні. Одна машина із Кременчуга, друга з Диконьки. Бо до нас зараз можна звертатися з будь-якого регіону. А не підскажіть, яких років ці автомобілі? Volkswagen у нас 2013 року і Opel теж 12-го, скажімо так. Отже, як ми тільки що дізналися, за 2 з чимось місяці зареєстровано всього 2 автомобілі, приганих з Європи. Нагадаємо, що Кобиляцький територіальний центр обслуговує Кобиляцький, Новосанжарський, Козельщинський, Решетилівський райони. Крім того, тут можуть реєструвати свої автомобілі люди взагалі, які проживають в будь-якій точці України. Ну, не бувало ділова активність. Ну, наче все зібрав. Рюкзак. Одна штука. Взяв. Паспорт. Одна штука. Тоже взяв. Гроші. $100. Блін, год на них відкладав. Тоже беру. Ромчик, а взагалі, як думаєш, в Росію пустять з українським паспортом чи ні? Ні, а що ж робити? У мене ж немає закордонного. В принципі, по-моєму, є варіант. А якщо Філоненка паспорт узяти? Він у нас частенько по заграницях мотається. В нього, я думаю, там хватає віз уже відкритих. Ану, дай. О, в принципі, що скажеш? Я думаю, діло рішено. Що ти кажеш? Що не похожий? Я з кожу пластичну операцію зробив. А для підтвердження цього візьму і... Єєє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 
Що ти смієшся? Ти лучше скажи, ти з малим посидиш поки з місяцьок. Що жінка, жінка? Жінка поїхала з тьощою в Германію. Що? Ти не в курсі? А там же зараз секонд-хенд безплатно роздають. Да, раз на год можеш приїхати і взяти собі секонд-хенд. Що? Ні, торгувати ним не получиться. Треба ровно год його носити, потім можеш продавати.
Ото вона й рвонула. Жінка каже, скажу, що з України, може, безплатно дадуть. Чого зразу в морду? Ну, може, хто в морду, а ну, яку одежину дадуть. А я таки рвону, навірно, краще в Росію. Що ти й про це не чув? Так конфети ж почали роздавати. Да, з фабрики Рошен можна вивозити конфети. Тільки кожному це треба робити самостоятельно. Ну, тобто для собственного потреблення. З Липецька береш і 15 кілограм в одні руки. Так що вибач, привезу тільки собі. Тобі не зможу. В смислі, як провірять? Налогова прийде і повинен будеш здати чітко кожну бумажку з конфета. От так будуть щитати. Йо, це ж я не подумав про малого і про дружину. Це ж їм, нервно, не можна їх їсти, це тільки мені прийдеться з'їсти. Що це? Вам, блін, нічого не нравиться з Миколаєвичем. Закон про дешеві машини прийняли. Не понравився. Про конфети таке саме. Що? Щось там із законом про дешеві машини теж є? А ну покажи. Ось уже 3 місяці, як діє закон 3251 про ввезення в Україну машин за зниженим акцизом. За цей час я встиг з'їздити в Європу, в Чехію і купити нову машину. Стоп, ні, це моя стара машина, це моя стара Фієста. В Європу я з'їздив, але нічого не купив. Після того, як закон почав діяти, ми знову вийшли на вулиці Кобиляк і провели опитування серед людей. Результат отримали очікуваний і прогнозований. Ну, по-перше, українці, які очікувалися, не вважають себе європейцями. Вони кажуть, що Європа там, а ми живемо в Україні, яка не є Європою. Ви в Європі коли-небудь були? Ні. Ні. Коли б я її був, теж в Європі? Ні. Був раз. Був? Як служив чи їздив? Так, не був. Ні, не був. В Європі не був, ну, поки не вже не збираюся в Європу їхати по нову машину. По-друге, ніхто не поїхав і не збирається їхати по машини в Європу. Поїхали б за машиною в Європу? Ні. А чому? Ну, якби була можливість, поїхав би. Навірно, ні. Нема сенсу. В мене нема за що. У нас доход маленький. Якщо був би побільше доход, то поїхав би і навіть би не думав би на що це. Ні, ні з чим. Ні, тому що зараз то, що ліниві. Це не для нас воно. Чому? Ну, тому що тільки наші парламентарі або... Саме таким словом називають частина українців своїх народних обранців. Тільки вони могли додуматися до того, що якийсь селянин із Ганджівки чи з Іванівки, пашучи кілька десятків років на своєму городі, вирощуючи і продаючи свиней, каторжною працею може назбирати 1,5-2 тисячі доларів, оформити субсидію чи опалювати хату газом і врешті-решт поїхати в Європу і купити там машину. В Європу, де машин за такими цінами, які хочуть отримати українці, просто не існує. В Європу, де, до речі, не існує ніяких вікових обмежень на везення машин. Недавно я повернувся із Чехії, то там спілкувався із чехом Женю, який родом із Кам'янського, Дніпропетровської області. То він сказав, що можна ввозити машини будь-якого віку. Пройшов техогляд і катайся. Та й взагалі, ну от чому, скажіть, будь ласка, що за оцим, за конхветами, за якими собирається їхати Саня, не потрібно їхати в Європу, їх привезуть в Кобиляки. А за оцим хтось повинен їхати за кордон. І це є з товаром. Різниця тільки в ціні. І на завершення про сакраментальне. Дехто додивився до цього місця, можливо, вже закипає. Мовляв, чувак, чи ти розпинаєшся, а нічого не пропонуєш? Ну чому ж не пропоную? Я подав електронну петицію президенту номер 22/02797-EP, де запропонував завозити в Україну машини за зниженим акцизом віком від 1 січня 2000 року. А тепер уявімо, що станеться після того, якщо дозволять возити машини з 2000 року. Тоді, на мій погляд, відбудеться синергетичний ефект. Що це таке, пояснюю. Ну, по-перше, українці достануть з-під подушок чи з 3-літрових банок свої кревні
тисячу, дві, три тисячі доларів і потратять їх на машини. По-друге, вони отримають стимул дозаробити ще 500, тисячу доларів для того, щоб купити цю машину. По-третє, машини завезуть. Вони почнуть ламатися. Почнеться робота для СТО, для тих, хто виробляє і продає запчастини. Потім, коли почнеться оцей рух, люди понесуть оголошення реклами в мою газету. І зароблю навіть я, хоча спочатку втрачу на своїй фієсті, яка втратить ціні. Це називається синергетичним ефектом, коли вже 1 плюс 1 дає не 2, а 3. Але, на жаль, наші думають не про синергію, а про власні бариші. Але ця петиція набрала всього 91 голос. Взагалі, мені по барабану, скільки ви поставите лайків, дизлайків, чи проголосуєте за цю петицію. Просто я ніяк не можу зрозуміти, і мені образливо і за земляків, і за себе. Ну чому ви вибираєте в Верховну Раду оцих... А потім гарячково шукаєте вазелі. Ну, якось так.